Балашова замінили. І лише два українці залишилися. Це Безутосний і Ковальчук. І от такий інтернаціональний склад зараз. Чорноморці атакує! 2-1! Шанс отримують одесити. Еліс Бакай скористався навісом від Трієри. Не дав мені завершити свою думку про інтернаціональний склад чорноморців. Інтернаціональна зв'язка зараз зіграла. Ну, отак трошки розслабилися карпатівці. Трієра видав пас. Бакай обіграв тут Федецького на другому поверсі. Невеличкий Бакай. Невисокого зросту цей нападник. Але тут розібрався із Федецьким. Давайте дивитися на повторі. Ось тут був момент, рятує свою команду Левандовський. А потім по-хокейному затуляв Євген Неплях ось цей простір. Давайте дивитися ще раз. Добивання від Самодіна. І це чистий пенальті. Удар із позначки. Рахунок відкрито. Чорноморець виходить вперед в дербі моряків. І забиває Еліс Бакай. Еліс Бакай відзначається. Дуже чітко реалізовує цей пенальті Бакай. І команда Романа Григорчука виходить вперед. Від початку ми з вами також ці кутові. Тільки но Олександр сказав про те, що Чорноморець виконує свій черговий кутовий. І пам'ятаємо, коли Литовка невпевно діяв під час подачі. І це відчувши одеська команда. Мчить проти нього Фонтанелло. А де там Сантана? Де він забарився? А ось зараз Сантана повертається і корисно зіграв для своєї команди. А ось Олег Матик чекає. Він підключення правим флангом. Тому Зубека вже побіг. І віддає зрештою праворуч. Джедже підключає правого захисника Чорноморця. Навіс на дальню стійку. До речі, цікаво дуже. Ось тут буде атака. Удар по воротах. 1-0. 1-0. Чорноморець відкриває. Рахунок не було офсайду, про який сигналізували гравці Луцької Волині. Принаймні так вважає головний арбітр зустрічі. І відзначається у нас хто? Еліс Бакай. Забуває Бакай, який більшість ігрового часу перебував у тіні. Був непомітним. І цікаво, що Бакай святкувати своє взяття воріт побіг до вболівальників Луцької Волині, чим, звісно ж, викликав велике незадоволення і свист на трибунах. Хочу виконував цю передачу. Знову у нас, Дмитре, певне затишчя. Якщо активізувалися футболісти, зараз на останні секунди у нас основного часу йдуть. Знову у нас не дуже вони і активнічують у нас у першому таймі. Зубейко залишає м'яч на Дематоса. Дематос повертає на Зубейко. Зубейко буде стріляти, прострілює. Зубейко можна забивати. І рахунок стає 1-0 на користь гостей. Ну і забуває у нас Еліс Бакай. Просто прекрасний м'яч. І знову відзначаємо дія Дематоса. Саме з його передачі розпочалася ця атака. Ну і щось із арбітр зустрічі. Цікаво. Ну дивимося повторі. Дематос запускає Зубейко. Мікулю нас відпустив свого гравця. І Бобко діяв технічно. Зараз п'ятою. Дивимося ще раз у повторі. Передача від Зубейко. Передачу на політило виконує. З одного боку можна зрозуміти, але з іншого, ну, передачі, діагональ через весь штрафний майданчик треба виконувати дуже точно, максимально точно. Якщо цього не буде, то тим паче захисник там вже ж просто так не стоїть. Зараз удар по воротах і м'яч у сітці! Еліс Бакай забиває! Прекрасний удар, прямісінько в дев'ятку. Еліс Бакай, 1-0 на користь Чорноморця. Оце так удар вийшов. Бив Матос, бив Бобко, а забив Бакай. Третій гол у чемпіонаті Еліса Бакая.
неймовірно красивий м'яч. Прямо зняв Павутиня із дальньої дев'ятки. І тут абсолютно ніяких претензій. Стали якісні підсилення команди. Можна згадати і Рікардо Фернандеша, можна згадати і Кінгслі, і того ж таки Макрідіса, і всіх інших багатьох виконавців. Так що тут, очевидно, у Костова вже є якісь напрацьовані зв'язки. Балашов тим часом вривається в штрафний майданчик Карпат. Спроба віддати передачі. Удар у м'яч в воротах. Удар і 1-0 на користь чорноморця. 1-0 на третій хвилині. Який швидкий гол забивають одесити. Доволі несподівано, тому що здавалося, удар у Балашова не виходить. Але підхопив м'яч партнер по команді Аліс Бакай. І, як підсумок, забивають одесити. Дуже швидкий м'яч. Давайте ще раз подивимося. Звичайно, Балашов дуже красиво зіграв. М'яч не потрапляє до Безуса. Сантана. Весна подача. Волченко довелося пробігти. Продужано, аби забрати м'яч. І подивіться! Це помилка на виході. Відзначається зараз Еліс Бакає. Еліс Бакає вражає ворота суперників. І рахунок зустрічі стає 0-1. Чорноморець виходить вперед. Подача з флангу. Абсолютно зрозуміла. Та, яку бачили всі. Епізод довгої передачі. Гужану доводиться глибоко відходити. І навіс на Бакая. Ані захисник. Ми з тобою, Одеса, скандують трибуни стадіону Чорноморець. Підтримку хотілося відзначити перш за все. Атмосферу хотілося відзначити. Небезпечна атака і... Ну, гол забиває Чорноморець. Але, можливо, гол зарахований буде раніше. Який же момент зараз створили одесити. І вони його реалізовують. М'яч влучив поперечину, не виключаю, що від поперечини відлетів. За лінію воріт команда Романа Григорчука вдруге у цьому матчі виходить вперед. І Еліс Бакай, футболіст, який вийшов на заміну, відзначається. Відзначається Еліс Бакай своїм першим голом у нинішньому матчі. Центраря lui Vitinha, respins ușor de Dragoș Grigore. Pas acum pentru Ciucudean, 2 contra 3 dinamoviștii, vine și Bacai să sprijine, să chiar și așa ilfovenii au superioritate, 5 contra 3 pe acest atac al lui Dinamo, Marius Nicolae pentru Eliș Bacai, șutează Bacai, gol! Gol superb marcat de albanez în minutul 93. Dinamo câștigă partida cu Concordia Chiajna cu 2-0.
Elis Bacai înscrie primul său gol în acest sezon și odată cu reușita albanezului, speranțele ilfoverilor se risipesc. Foarte frumos golul marcat de Elis Bacai. Albanezul s-a... Ștefan Borboianu, mingea să treacă, recuperează Avram în fața sa, Georgian Păun, din nou titular după foarte multă vreme. Dacă nu mă înșel, Georgian Păun a fost titular și în partida din tur câștigată de Dinamo cu 4-2 în deplasare la Buzău. Acum Alexe îi fură o minge lui Maghici, o centrare a lui Alexe Bacai și este 1-0. Gol Dinamo în minutul 2. Elis Bacai reușește să marcheze din nou pentru albroșii în campionat. Iată, i-a trebuit ceva vreme lui Bacai până să marcheze un gol. Acum cu greu mai poate fi oprit albanezul. Se duce către banca de rezerve pentru a felicita pe cineva și un început dezastros de meci, aș spune, pentru Victoria Brănești, care iată se vede vede cartonașul galben. Arbitrul de rezervă Mihai Ene din București a fost cel care l-a dumirit pe Alexandru Tudor și Ologu pentru gestul de a-l lovi cu piciorul pe Giacarii Giacone. Vede și el cartonașul galben. Tucudean, deviere bună către Torje, care își preia mingea cam lungă, ajunge însă Lea, centrează în buzac porții și gol! Elis Bacai marchează pentru Dinamo în minutul 40. Un contraatac foarte rapid al lui Dinamo, din acea lovitură liberă de la centrul terenului. Torje a făcut mai mult de jumătate din acest gol și Elis Bacai finalizează. Andone pare și el în fine mulțumit de jocul echipei sale. Dinamo are 2-0 la Craiova. Iată sprintul lui Torje de lângă Sorin Bușu. Centrarea per... A bifat multe meciuri ca antrenor la multe alte echipe. Să nu uităm și de Steaua anilor 86, înainte de câștigarea Cupei Campionilor Europeni. În fine, foarte multe formații pe care le-a păstorit la un moment dat Florin Halagian. Dinamo, Bacai, excelent pentru Țucudean, deschide în flanc unde apare ca de fiecare dată Torje Costache cu mâinile la spate și gol pentru Bacai! Da, acum ne amintește de Suleiman Demolari, compatriotul său care l-a adus în Ștefan cel Mare și care îi dăduse un suflu spunându-le tuturor că Bacai este un demn urmaș al lui Demolari. Bacai ne arată că nu întâmplător, este un fotbalist valoros. 2-0 pentru Dinamo din acest minut 47. Elis Bacai, a doua reușită în tricoul lui Dinamo. Primul gol a fost marcat tot aici în Ștefan cel Mare. Tabelă electronică. Degajează apostol Muzac, urmărește Raul Rusescu această minge la care trebuie să fie atent Valerica Găman. A atacat mingea un pic în contratimp. Până la urmă se întoarce Găman și scoate bine la centrul terenului. Rafael Stănescu pentru Bacai în poziție regulamentară. Dănciulescu așteaptă în centrul careului. Bacai întârzie, șut, gol! Elis Bacai marchează pentru Dinamo. Foarte frumos gol lui Bacai. Merita acest gol. Este un fotbalist bun, un fotbalist de urmărit, Elis Bacai. Haideți să vedem și dacă a fost sau n-a fost offside, pentru că greu de zis. Nu, poziția pare să fie regulamentară. Ba